Тернопільські маршрутки з шостої ранку возять пасажирів. Зазначу про те, що автобуси дев'ятьох тернопільських перевізників сьогодні вийдуть на маршрути. Вчора повідомив начальник міського управління транспорту Ігор Мединський. За його словами, перевізники їздитимуть за тарифами, які діють зараз. Тиждень стільки часу триватиме незалежна експертиза на предмет об'єктивності підвищення тарифів, каже Ігор Мединський. Результати експертизи будуть відомі в понеділок. Після цього відбудеться засідання виконавчого комітету Тернопільської міської ради, де прийматимуть рішення піднімати ціну за проїзд чи ні, повідомив Ігор Мединський. Пільському педуніверситеті третій конкурсний день восьмого міжнародного конкурсу трубачів і валторністів імені Мирона Старовецького, як повідомив директор конкурсу Богдан Жаграй, о 9.30 розпочнеться прослуховування другого туру конкурсних програм: це музичні академії. Трубачі виступатимуть у залі педуніверситету. А валторністи в залі економічного університету. О 17-й годині професори із Англії, Польщі, Одеси і Тернополя проведуть майстер-класи із грин. На трубі і валторні, а 18-й годині відбудеться концерт. Триватиме конкурс до 10 листопада. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, до 13-ї години у селі Кинахівці з Бараського району, до 15-ї у селі Вістря Монастирського району, до 16-ї години у Попівцях Синькові Заліщицького району у Жукові і Геновичах Бережанського району у Богданівці Підволочиського. До 16.30 у Костільниках Бучацького району і до 17-ї години електропостачання не буде у Казнові з Бараського району, конюхах Козівського району, у селах Будки і Бережці Кременецького, в селі Козачки Лановецького району, у Новосілці і Шумлянах Підгаєцького району, а також у селах Глещава і Лавче, Вишнівчик, Воля, Деренівка Теребовлянського району. Про відключення електроенергії нам повідомила пресекретар Тернопіль Обленерго Наталя. Лисак. Сьогодні в Тернопільській школі номер 26 другий день фестивалю змагань дитяча легка атлетика. Участь беруть учні майже 30 шкіл міста. О 14:30 змагатимуться команди шкіл номер 10, 11, 19, 20, 21 та 22. А о 15.10 учні шкіл номер 7 9, 17, 23, 24, 30 та української гімназії імені Івана Франка. Фінал пройде 22 листопада в залі ігрових видів спорту Тернопільського педуніверситету. Про це повідомила співорганізатор змагань Галина Федорович. І за добу у Тернополі народилося 12 діток. Зокрема, у пологовому будинку, що на Масиві Сонячний, народилося п'ять дітей. Це три дівчинки і два хлопчики. Про це нам повідомила дитяча медсестра Мирослава Кулинич. А в перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося сім дітей. Це шість хлопчиків і дівчинка. Повідомила акушер приймального відділення Тетяна Киренька. І на цю годину у мене все зустрінемось з вами за півгодини.